Окупанти в Криму займаються міфотворчістю. Як за радянських часів, зусиллями пропагандистів з кримських татар створюють образ ворога і зрадника. І таким чином намагаються позбавити їх статусу корінного народу півострова. Як заявляє перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелялов, це фактично є помстою Кремля кримським татарам за тотальну неучасть у російських виборах президента у Криму. Це доводить той факт, що окупаційний віце-прем'єр Криму Дмитро Полонський відтепер керуватиме діяльністю Держкомітету з питань міжнаціональних відносин і справ депортованих громадян. Це той самий кримський чиновник, який після анексії Криму озвучив ідею проводити День радості замість пам'ятних заходів до Дня геноциду кримських татар. Хотелось бы только призвать крымское руководство перестать заниматься самообманом и увидеть очевидное. Поведение крымских татар не связано с мифическими русофобами, а является осознанной позицией целого народа в отношении действий российской власти.